Народний фронт є послідовним в своїй роботі з питань децентралізації. Вже два роки ми працюємо над цією реформою, підтримуючи добровільне об'єднання громад і розуміючи, що реформа будь-яка має бути імплементована, і імплементація – це набагато серйозніший процес, ніж прийняття цього закону. У зв'язку з тим, що ми моніторимо ситуацію і розуміємо проблеми, ми разом з комітетськими нашими друзями і колегами по іншим фракціям, разом з кращими експертами підготували десяток законопроєктів щодо підтримки децентралізації і добровільно об'єднаних громад. На сьогоднішній день в порядку денному стояло їх семеро, принаймні на сьогоднішню хвилину спромоглися прийняти лише три. Це 4676 щодо підтримки добровільно об'єднаних громад, тих, які об'єдналися в межах суміжних районів. Справа в тім, що вже два роки перші вибори добровільно об'єднаних громад, які об'єдналися в суміжних районах, Центральна виборча комісія не призначає вибори. Таким чином, добровільно об'єднані громади не можуть бути легітимними і не можуть завершити процес об'єднання. По суті, ми приймаємо рішення, яким дозволяємо Центральній виборчій комісії призначати перші вибори тих громад, які вже пройшли повний комплекс і підготували всі документи відповідно до добровільно об'єднаного закону про добровільне об'єднання, і таким чином можуть відбутися вибори. А вже після цього Верховна Рада зобов'язана буде відповідно до Конституції прийняти рішення щодо зміни меж цих районів відповідності до рішення цих громад. Наступний дуже серйозний законопроект – це 4742, який прийнятий в першому читанні так само. Це щодо внесення змін до законодавчих актів України щодо статусу старости села і селища. Справа в тім, що коли ми писали закон про добровільне об'єднання, ми не виписували детально права, обов'язки і повноваження старости. Староста – це обрана особа, яка представляє інтереси жителів населеного пункту села, селища, яке входить в добровільне об'єднання громад. Сьогодні ми, по суті, вирішили в першому читанні це питання, і сподіваюся, до другого читання врахуємо всі побажання, які висловили сьогодні депутати. І наступний законопроект 4386-д, який прийнятий в цілому, він дозволяє наповнити бюджети місцевих громад за рахунок того, що надходження від адміністративних послуг будуть зараховуватись тепер вже до місцевих бюджетів. По суті, це продовження бюджетної децентралізації. Наголошую на тому, що, на жаль, ми не прийняли всіх законопроєктів. На жаль, законопроєкти, які дуже важливими – 4772, 4773, 3390 і низка інших – не були сьогодні розглянуті. На жаль, вони були перенесені на наступний пленарний тиждень у зв'язку з тим, що народні депутати не всі свідомо приймали рішення і свідомо висловлювали свою думку щодо децентралізації. Я думаю, що інформаційна політика в цьому плані має активізуватися, і ми маємо пояснювати, що та група експертів, яка працює над децентралізацією, в унісон з нами, депутатами, в унісон з Мінрегіоном, відстоює інтереси місцевого самоврядування, інтереси територіальних громад. Ні про яку централізацію йтися не може. Це хибна думка. І хибна думка в тому, що така децентралізація не є ефективною. Ефективність децентралізації підтверджена саме показниками бюджету місцевих громад, які наповнились доволі суттєво.